Наталя – волонтерка. Рятує тварин практично усе своє життя. Вдома у жінки живуть три собаки. Одна з них – інвалід. Вдома стрибає на двох лапах, а на прогулянку ходить із спеціальним візком. Тому, коли біля роботи Наталі машина збила собаку, жінка не розгубилася. Її збила машина. Ми всі вискочили, працівники підприємства, і відвезли її в зооконтроль. Їй ампутували лапу, тому що спасати було невозможно. Вона стояла, ця лапа болталась на кожі. Вот, вона нічого не розуміла, в шокі стояла на трьох лапах. З того трагічного для Зефірки дня, так волонтери назвали собаку, минув рік. Одразу після операції тваринці знайшли пристанище. Там Зефірка відновилася, зараз знову бігає та бере активну участь в іграх друзів, по нещастю. Зараз їх тут з десяток, і в кожного своя історія. Бували у нас такі собаки, які післяопераційні, у нас теж були, учились ходити. Все это мы делаем, все, собаку учим ходить, и восстанавливаем, а потом уже волонтеры пристраивают. Зараз волонтери шукають для Зефірки нову домівку. Кажуть, в неї компанійський характер, тож вона стане гарним другом. Про нового господаря мріє і трирічний Нельсон. Він не бачить з народження, орієнтується тільки на слух. Але попри це, дуже товариський та активний. Якщо ви любите тварин та прагнете, аби поряд з'явився надійний та вірний товариш, у вас є шанс. Додаткову інформацію можна отримати у волонтерки Наталії Лютої. Її легко знайти у Фейсбук. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».